Друзья, всем привет. Полночи не спали со Светланой Александровной. За эту печь, за печника. Сегодня найдем печника обязательно. Ну или человека, который знает, как трусить сажу, покажет нам, расскажет, поможет. Я думаю, в этом проблем не будет. Ну, спасибо вам. Очень много писало людей. Обязательно потрусите сажу. Так мы и сделаем. Убедиться, что чисто, это однозначно нужно. Хотя здесь хозяин жил. Говорят, хороший хозяин был. Я думаю, что там печь чистая, но проверить. Это, наверное, лучший способ убедиться. Так, для себя. Все-таки сажа есть сажа. Как-то резко похолодало так. Ветер. Ну, какой-то циклон. Или антициклон. Добрый ранок. Да, доброго ранку. Добрый холодный ранок. А что будем делать с печью? Проверим сейчас колодцы. Попросим, чтобы пришли, показали. Чтобы мы сами знали, как это делается. И потом покрасим. Да? Ну, я тоже так думаю. Вот эти, да? Вот это открытие. Ну, одну вот так вот открыли, дивись. Открыли, правильно. А теперь вот так вот тут ножиком пройти. І тут ця кирпичинка. Ага. І щоб вона може і впасти, але вона далеко не впаде. Тут вона, бачиш, ця оця може впасти, то далеко. Ага. І, в общем, ні, оце одну відкрий, і ти поймеш, що там. Короче, ножиком отут зацепить, да? Так, отут ножиком. Чи не зацепить, а отак трошки подрати. Все, хвилинку. Ага, все. О, якщо чоловік знає, то він знає. Ну, що там казати? Якби ще одним ножиком. Та щас, давай я принесу. Та щас тихенько так. Ну, тут так. Должен бути хазяїн був такий, що вряд ли тут сажа буде. Я знаю. Ну от. Хазяїна. Тепер фонариком треба туди присвітити. Щас, хвилинку. Що ж, кирпичне, так? Да? Так чисто чи ні? Чисто. Чисто? Чисто, так. Да. Все, не треба нічого. Ото за я так само той. Все, пуст. Тут якби сажа була, то воно було б. Ну, повно, да? Ну, ви... Ні, видно. Дивись, яка тяга, дивись, як. Чесь, воно топилося, ну... Ну, нету сажі. Раз, два, три, топилося, так, це не значить, що... В общем, чистити не треба. Да, не треба чистити. Все? Не треба. Все, слава Богу. Так, годів через два. А взагалі, то як топитимете, і сім топити. А де у вас труби, а де котел стоїть? Отут. Отак, да? Да, ну тільки треба було, треба сюди подмазати. Глинки. А, все. Глинки, чуєш, оцю кирпичинку так легенько глинкою помазь і усувай, поняла? Кругом отак, ну, оці уголки. І обчистити треба, щоб можна ну, чистити. Все, все. Чистенько, так, да. І усувай. І тоді отак пальчиком, як той пальчиком отак. Закрить, той, да? Отак, ну так, да, щоб воно не, да, ну, не сифоніло. А потім різком отак. Та то вже розберемось. Та то щось таке. Я не вот и все. А теперь вот ту грубу також, так же дивиться, да? Якщо той то, вдруг... Щоб кирпич не упав, да? Да, вдруг упаде кирпичина, так вона далеко не упаде. Ця, як упаде, то мовить упасть теж. Те ж саме здесь, да, замазано? Да, те ж саме. Ось так обходь обрізай. І теж як той, то кирпичинку то обшкребаєш і глинкою... Підмазати, да? Так, ну, обмазати її злегенько, щоб вона заходила, де зайде, де облізе трохи, воно там, ну, однаково. Ага. Ну, сюди ж можна ще таку ж саму зробити, якщо зараз поламається чи... Так, а чого ж не буде? Все, я зрозумів. Хоч вона буде й менша, глиною обмажеш і... Да. Це тільки, вона, що вона нова, так... То я вже, як вона разів 5-6 витягувалася, треба робити, бачу, вона не це. Ну, а ну, сюди, принеси ще ножик один. Полопаний.
понимаєш? Може їх трохи треба той. Це на горищі? Так, да, на горищі. Можуть бути полопані і можуть туди... Піти дим, де? Не те, що дим, а навіть іскра може пролетіти. Це як називаються вони? Лежаки. Ага. Це от де труба проходить, так? Да? Ну ось от топки, от топки, ось десь виходить вверх, і от топки буде йти до труби. А ну дивіться. Світі. Ну та чисто, а що, там глина ще й досі, та що, це, воно, це воно глина, та що от це, ще від... як той ще знімали. Воно чисто. Що, чисто? Так, да, чисто, павутинка там є трохи, так що не страшне. Ще й глина навіть та що... Коротше, я не буду закарбувати, підмажеш. Ще не трусилася сажа, так вона ще й лежить. А якби, щоб трусили сажу, вони б ту глину вбрали. Ага, тобто ця піч і не топіє? Разів 3-4 тільки... А, за все время, да? А я ж Світі кажу, вчора чистили, чисто, що тут? Що там? Глину, ти достала глину. Йтиме воно до верха. Ага. І ото треба подивитися, чи там... Воно може так полопане бути. Ага. Коротше, підмазати, так? Да? То його підмазати треба. Все. Щоб туди іскра була не полетіла, та ви не... Оце ми вам дякуємо. Отак дядько каже, що піч топилась 2-3 рази. Ну, Свята вчора доставала отсюди. Здесь була не сажа, нічого, здесь була глина. Свят, отут ти глину вчора доставала. Сірою. То глина була, то не сажа. То там десь отак буде... сажі. Ага. От цієї, що оце той сажа буде отак, воно то як відкриєш, так ага, буде. Да. І як її доставати звідсиля? От отак доставати, подивись, ага. От отак доставати, брати або совочок, або щось підмощати сюди, ага. Закачувати той, ага. І сюди, ані то мітьолочку таку робити, невеликий віник, і з віником туди, і отак віником скрізь. Обнести, де? Скрізь отак це... руку вставив і віником отим отак. Оце отим. Чи оце? Чи обидва? Усі. А, усі. І тільки, там, а там тільки, три, да? Тільки запам'ятайте раз і навсігда, що як ви трусите сажу отут, ага. Оця щоб закрита була. Ага. Бо воно буде у вас все в пиці. Ага. Це можна... Оцю відкриваєте, потрусили отут. Туда, потім цю, туди. Так, да. Віник вставили. А тоді... Ану дивіться ще, ану дивіться ще. Там вон ще якась двір, це є. Отвір, воно. А то дірка, то відкривається вверх і закривається. Там, труба, для, труба, там, да? Сама для... труба, так? Да? Давай я полізу, покажу тобі. Ага. Я тримаю. Дивіться, ось дивись. Ага. От тут павутина. Ну, павутина. Ну, відкривається. Да. І ось дивись. Глядка. Ага. Оце ви перед тим, що топить, ага. Оцю піч. Ту не, там нема. Ага. Я, а ну зараз я подивлюсь, що там. Оце треба відкрити. Отак його положити, ага. Сюди, закрити оцю дверку. І тоді тільки топить. От смотри, Свет. Так, Свет. Отут грубо є, от чистить. Ага. І вон глядка, яку коли піч топить, треба висовувати. Так, витягувати. Да. Оце нам пояснили. Можна регулювати. А, тягу, тягу. Тягу, да. Ти чутимеш, якщо вже кончаєш топити, трошки можна прикрити. Ага. Щоб не витягувало тепло. Тепло витягувало. Все. Ну тільки на ніч не здумайте закривати її повністю. Ага, все. Тож можна трохи її не накривати, а можна повністю закрити. Щоб довше тепло було. Так, щоб тепло. Доброе утро. Добре. Ну вот, друзья, смотрите, такий добрий дядько нам приїхав, все пояснив, все роз'яснив, саме все бачили, видели, що ніякої сажі нет, печі топилися ціло 2-3 рази, наша душа успокоїла, ми полночі не спали, їй-богу не спали, душа стала на місцях, зараз трохи і будемо вже красити цю кімнату. И, мабуть, сегодня уже будем заносить вещи. В общем, не переключайтесь, оставайтесь с нами. Дали буде. Всем мира. Самое главное, здоровья и удачи. Надолго не прощаюсь.